Проект «Пенсіонер» в ефірі Першого міського. Мене звати Владислав Новіков. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про захист прав споживачів. У нас в гостях Наталія Кожем'яка, начальник відділу правосвітництва Центру з надання безоплатної правової допомоги, та Наталія Родрігес, директор цього ж центру. Доброго вечора. Доброго вечора. Я бачу, у вас багато інформації вже підготовлено, але Олександр Філатів, мій колега, також підготував сюжет. Пропоную нам його з вами переглянути і потім продовжимо. Комунальні питання, обслуговування в різноманітних закладах. Ці та інші питання, а також роз'яснення до них кожного дня надають працівники центру безоплатної вторинної допомоги. А питань у людей безліч. І головні традиційно стосуються комунальної сфери. До нас більше за все звертаються так житлово-комунальні послуги. Це на даний час є актуальна проблема. Здебільшого виникає ця проблема безпосередньо з монополістами, як в сфері газопостачання, зокрема. Це саме встановлення загальнобудинкових лічильників газу, нарахування за цими лічильниками, право споживача на встановлення індивідуальних лічильників. Розібратись у хитросплетіннях українського законодавства пенсіонерам досить важко. А якщо доходить справа до захисту своїх прав у судовому порядку і поготів, залучити кваліфіковану допомогу в питаннях захисту прав споживачів можуть певні категорії населення, не тільки люди похилого віку. Для того, щоб отримати правову інформацію, роз'яснення і допомогу у складанні непроцесуальних документів, на це має право кожен громадянин України. Кожен, хто звернеться за такою допомогою до центру, має право отримати консультацію, допомогу у складанні претензій, заяв, скарг. А окремим категоріям громадян може призначатись адвокат за рахунок держави. Законні представники дітей, особи, що потерпають від домашнього насильства, громадяни, чий дохід не перевищує 2 прожиткових мінімуми, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, сім'ї загиблих, внутрішньо переміщені особи. Всі ці категорії громадян завжди можуть розраховувати на надання безоплатної правової допомоги від держави. Чудовий сюжет переглянули. І перше до вас таке питання. З якими питаннями найчастіше до вас звертаються по роботі? Ну, як вже зазначив наш фахівець, це найчастіше питання, це саме комунальні послуги, тобто і встановлення лічильників на багатоквартирні будинки, і надання електричних послуг, тобто оскарження будь-яких актів. Також досить багато до нас звертаються особи, які замовляють послуги з приводу встановлення будь-яких металопластикових конструкцій. І на сьогоднішній день це досить велика така проблема, тому більшість осіб це такі питання звертаються для вирішення. Позитивна якась практика вирішення саме цих питань є? О, зараз Наталя Кожем'яка, це більш докладно. Ну так, за ці, от, наприклад, майже 4 роки, які працювали, то найбільше запам'ятовуються такі от справи. У Людмили Бойченко було декілька справ, коли вона розірвала договір на встановлення металопластикових вікон. Тобто були порушені умови, виконавці послуг не поспішали усувати недоліки, і через суд були розірвані такі договори, людям поверталися гроші. Ви допомагали в цьому? Так, звісно. Була ситуація, коли була встановлена стеля, ну, сплачено, укладено договір на встановлення стелі, але послуги були не надані, і довелось через суд стягувати відповідну шкоду з виконавця, який взагалі не прописаний, не мешкає в Кривому Розі. Така ситуація ще, наприклад, була, адвокат Геннадій Суботін допоміг людині захистити свої права у ситуації, коли внаслідок перенапруги перегоріла побутова техніка. Таке теж може бути. І таке буває, так. Була ситуація, запам'яталася, людина досить відповідально поставилася до цього і принципово здавала куртку у ремонт одягу. Заплатила передоплату 300 гривень, на наступного ранку передумала і прийшла забирати цю куртку, а їй не повернули 50 гривень, посилаючись за те, що от вже вони використані, невідомо на що. Людина принципово пішла до суду, домоглася того, щоб їй повернули ці 50 гривень. Ну, звісно, що
надавач послуг мусив сплатити вже і судовий збір. Це в цій ситуації ви теж допомагали? Чи... Я розказую ситуації, які досягли це перемоги. Так, адвокати системи безоплатної правової допомоги і фахівці центру безоплатної правової через допомоги. Через 50 гривень достатньо така кумедна, але принципова ситуація. Так, принципова, тому що насправді інша особа в інший раз вже буде міркувати, чи варто того, чи ні, тому так, що робити. Витрати збільшуються значно. Це вже не 50 гривень було, це судовий збір, це всі витрати. Ну, звісно, це саме момент принциповий був. І багато таких людей принципових до вас звертаються? Не дуже багато таких принципових людей, але завдяки таким, так, у нас, звісно, дуже багато звернень, дуже багато праці, це є таке. Але якщо одного разу відстояти таке право, то після цього, як я вже зазначила, це буде прикладом для інших. Давайте все ж таки в цю думку трішечки підемо. Чи варто ось так от на такі речі, як 50 гривень, звертати увагу, йти до вас, йти до суду, чи людям треба вирішувати все це так, на місці? Ви знаєте, для когось 50 гривень – це великі кошти на сьогоднішній так, день. Звісно. Є люди, які не звертаються з цього приводу і взагалі не відстоюють своє право. Але є принципові люди, і якщо вона отримує пенсію 1400 гривень, то для неї це кошти. І тому так вона вимушена звернутися, оскільки для адвоката, зрозуміло, в неї немає коштів. Якщо справа буде на її боці, то оплата буде з тої сторони, кому позов був пред'явлений. Так. І варто зазначити, що у темі захисту прав споживачів люди звільняються від судового збору в судах всіх інстанцій. Тому судовий збір позивачі не сплачують. Досить доступно. А якщо врахувати, що ми призначаємо вразливим верствам населення адвоката, гарантованого державою, то фактично, якщо справа доходить до суду у темі захисту прав споживачів і людина наш клієнт, який законом визначений, людині дуже просто, скажімо, звернутися до нас, і ми допоможемо так довести його принципову позицію. От щодо звернення, які докази мають бути в тебе, щоб прийти до центру і розпочати всю цю справу? По-перше, для того, щоб прийти до центру, необхідно підтвердити. Прийти до центру взагалі може будь-яка особа, отримати контракт, зрозуміло. Так? Саме по доказам, якщо необхідно вже провадження відкривати, необхідно вести справу, то, по-перше, саме перше, що необхідно довести, це придбання цього товару чи замовлення послуги. Тобто це може бути якийсь розрахунковий документ, чек, квитанція, договір купівлі-продажу чи договір замовлення послуг. По-друге, необхідно також підтвердити, що це була неякісна послуга чи неякісний товар. Це може бути висновок експерта, це може бути кошти, які особа витратила на ремонт, тобто підтвердження квитанції. Це можуть бути свідки, акти будь-які складені. Тобто в кожній ситуації необхідно визначатись окремо, зрозуміло. Але оскільки у нас обов'язок доказування покладено на сторони, то сторона, коли звертається до суду, вона вже має... Вже повинна це повинна зробити. Так. До цього оскільки, періоду. Так. Тому що в самому процесі вже судовому надавати докази вже пізно. Необхідно до початку підготовчого засідання все це зробити. Тому треба готуватись. Звісно. І от, взагалі, припустимо, така банальна ситуація. Зламалась там лампочка в тебе, ти прийшов, тобі відмовляють в поверненні коштів чи там в заміні. Куди тобі йти? Що казати? Які важелі є? Будь ласка, уточніть, яка лампочка? Звичайно. Ти купив, прийшов, вона не працює чи перестала працювати. Ти хочеш повернути спочатку... кошти, гарантія. Ось ви маєте на увазі так. Гарантія. Так, звісно. Угу. Тобто є певні товари, на які вона розповсюджується. І якщо хочеш захистити права споживача, першою справою потрібно, звісно, звернутися до продавця. До продавця або до адміністратора магазину. Якщо не реагують усно, потрібно звернутися письмово і надати своє звернення під розпис про отримання або направити з повідомленням про вручення. Була ситуація, коли студент, хлопчина купив наушники, відійшов, скажімо так, до кінця дня, він зрозумів, що вони рипляті, йому хочеться їх, взагалі не хочеться ними користуватися. Не та якість, оказалося. Да, він прийшов, усно не вийшло повернути, розумієте? Тому йому довелось писати письмове звернення, направляти поштою, щоб отримати відповідь. Чому потрібна відповідь? Тому що
якщо звертатися в наступній інстанції, потрібно довести, що ти вже звертався і звертався сюди в магазин, і тобі тут відмовили. Наступні інстанції. Тобто, якщо в магазині мирним шляхом, усно або письмово нічого не вийшло, маємо звертатися далі. Або в відділ захисту прав споживачів. У нас він працює при виконкомі міської ради. Також при всіх виконкомах районних у місті рад працюють фахівці із захисту прав споживачів. Інша структура, яка займається захистом прав у цій сфері, це Держпродспоживслужба. Це державна установа, яка взагалі знаходиться в Києві, але регіональні підрозділи розташовані в обласних центрах. От і у нас в місті Дніпрі розташоване управління Держпродспоживслужби, сьогодні надамо контактні дані. Ну і звісно, якщо людина взагалі хоче розібратися з правовою позицією, що їй потрібно, чи права вона, чи ні, вона завжди може звернутися до центру безоплатної правової допомоги і як мінімум проконсультуватися. Проти консультацію? Да. Якщо їй незручно йти, у нас є цілодобова гаряча лінія 0800 213 103. На ній завжди можна задати своє запитання. І от остання інформація. Є ще цілодобова гаряча лінія у Держпродспоживслужби. Цілодобова? Так. Я сьогодні її особисто перевірила перед тим, як іти на ефір. Взяли трубку з першого разу, так. Проконсультували. І цей телефон варто запам'ятати 044-364-77-80. Це такі, скажімо так, досудові шляхи врегулювання спору. Якщо на цих етапах кругом нічого не вийшло, але є підстави, звісно, потім вже можна звертатися до центру безоплатної правдопомоги, до будь-якого приватного адвоката і готуватися і звертатися до суду. А наскільки дієві ось такі досудові важелі? Дуже часто вони дієві, тому вони що швидші. Кожна особа розуміє, чого вартий судовий процес. І якщо вже звертаються з письмово, з заявами, зі зверненнями, і якщо вже такі контролюючі органи втручаються, то це найчастіше питання так і вирішується. Той, хто винен, він розуміє, що він програє все одно, і краще вирішити питання. Так. Добре, я так розумію, у вас часу багато, мабуть, уходить. Не те, що часу, а людей у вас багато, мабуть. Так, у нас багато людей. І скільки от часу займає одна людина? Чи все залежить від конкретної якоїсь справи? Від кожної конкретної справи, тому що іноді особа може звернутися і отримати консультацію, скажімо, за 5 хвилин, 10. І вирішити питання своє. Так, а іноді особа звертається і тільки на консультацію витрачається хвилин 40, година, а якщо ще необхідно підготувати якесь звернення і непроцесуальний документ, якийсь запит, то це ще більше часу. Ну і звісно ж, коли вже особа звертається за представництвом, то це може тривати і місяці. Припустимо, до побутових товарів таку, звичайну ситуацію зараз. Уявимо, якщо ти там придбав телефон, зняв всі наліпки і потім зрозумів, що він неякісний, чи якось не так працює. А в магазині тобі ось ці всі причини, тобто гроші ти віддаєш, нічого не взамін не отримуєш. Що робити? Тобто ви зараз говорите про неякісний товар. Так. Кожна особа, яка придбала товар неналежної якості, має право вимагати від продавця чи то надавача послуг, по-перше, це пропорційного зменшення ціни. По-друге, має вимагати або усунення недоліків, або повернення коштів за усунуті недоліки самостійно. Якщо це не істотні недоліки, тобто недоліки, які можна виправити, якщо це істотний недолік, особа має право вимагати розірвання договору, тобто взагалі повернення повністю. Одразу це на місці? Одразу, так. Тобто нема там 12 днів, місяць тобі? Ми зараз говоримо про придбання товару неналежної якості. На цей товар розповсюджується гарантійний термін, тобто який зазначено, протягом цього терміну особа може звернутись. Якщо це рік гарантійний термін, зрозуміло, протягом року вона виявила. І, звісно ж, навіть одразу, оскільки він розпочинає свою дію одразу, як ти починаєш користуватись. Якщо це істотний недолік, особа може вимагати повернення коштів або заміни товару на аналогічний. І при цьому
Це її право, тобто не можна змушувати особу для того, щоб чи повернути кошти, чи надати аналогічний товар, вона обирає самостійно. І ще хочу зауважити досить таку важливу річ, коли особа придбаває техніку, наприклад, або неважливо, і звертається до продавця, а її відправляють до сервісного центру. Ні, це право особи звернутися до того місця, де вона придбала цей товар. А буває таке, що відправляють, там ми брали там, так. там. Але всі питання вирішуєш на місці. Можна вирішувати питання за бажанням споживача, де йому зручніше. Тобто просто кудись направити його, це вже безпідставно. Дякую за розмову, за цінну інформацію. Я бажаю вам гарних ситуацій, що вирішуються позитивно як для вас, так і для ваших клієнтів. Дякую. Гадаю, що наші глядачі до вас прийдуть, якщо будуть якісь питання. Дякую. Проєкт «Пенсіонер» будемо завершувати сюжетом. У нас сьогодні в гостях були Наталя Кожем'яка та Наталя Родрігес. Вони були з центру надання безоплатної правової, вторинної правової допомоги. Наразі будемо завершувати. До побачення. Леонід Веніамінович – один з завсідників театру авторської пісні. Постійно бере участь у виступах, радує глядачів перевіреними часом піснями та новими творами. Пісні в сні і пісні об трагедії, чорнобильській трагедії. Я написав цю пісню багато років тому, але виконувати приходиться тільки перед цим днем. Так що сьогодні буде чорнобильські звони, пісня на українській мові, і весняна надія, пісня любви, пісня о природі, о весні. Ідея створення пісенного об'єднання музикантів-бардів в Кривому Розі з'явилась давно. Проте з різних причин довгий час її не могли реалізувати на практиці. Тепер вже все змінилось на краще. Творчі зустрічі регулярно проводять у приміщенні Палацу культури «Мистецький». Кожен місяць ДК Артема, где сказали, вот, мы проводим наши концерты. Значит, в составе театра авторской песни есть и авторы-исполнители, есть барды, есть поэты. Песни разнообразные, на злобу дня есть, есть на лирические, вот, в зависимости от времени года, вот, и настроения. Вот, конечно, стараемся, чтобы люди, людям здесь хоть немножко устроить небольшой праздник такой. Місто Долинське сусідньо Кіровоградської області, Дніпро та різні регіони країни. Географія творчих поїздок криворізьких бардів тривалий час була досить великою. Проте у травні 2010 року в Кривому Розі нарешті з'явився власний театр авторської пісні. З тих пір музики та вокалісти виступають як в залах, так і на відкритих сценах. Ось вирішили, що треба створити нам таку організацію, яка б об'єднувала таких людей, як ми. І ось це відбулося 1 травня 2010 року на березі річки Інгулець, на Карачунах. Ми там відпочивали, з тих пір у нас це така бардівська тусовка, майовка. І у нас от така як творча лабораторія, тобто ми даємо можливість людям тут показати свій талант, попробувати себе і набути якогось досвіду. Тому що тут ми підвищуємо свій рівень виконання. На творчі виступи театру традиційно приходить не менше півсотні фанатів жанру бардівської пісні. Організатори відзначають, що з кожним роком кількість його шанувальників, хоча й повільно, проте все ж таки зростає.